Вітаю всіх глядачів телеканалу М-Студіо. Ви дивитеся програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні поговоримо про життя Синевирської громади, про ситуацію з внутрішньопереміщеними особами, економіку, проблеми та перспективи розвитку. Спілкуємося з керівником громади Іваном Чупом. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, як змінилося життя у вашій громаді з настанням війни? Цікаво, добрий день. Змінилося, знаєте, змінилося зразу, зранку. Зранку, коли ворог напав на Україну, з того часу змінилося. Бо прийшовши на роботу, зразу, знаєте, думки, а що ж робити? Що ми маємо робити в даному випадку? Ніхто ніяких якихось, не був готовий, говоримо правду. Ніхто того так не очікував, ніхто не вірив, скажімо так, що може... Народ, який колись був, з яким ми проживали в одній країні, волею чи не волею, але жили і довгий час, що він може напасти на нас і взяти отак, зробити таке, привести нам таке зло. Почали ми з того, що думали, що ж робити. Люди ж ті, коли ми бачили ті бомбардування, ті нальоти, кудись ті люди будуть їхати. Ми тут далеко, ми розуміли, що напевно тут нічого такого особливо не буде, дай Бог, що було і так і далі. Але ми готувалися до найгіршого. Перше, що ми зробили, перевірили всі наявні в нас ці бомбосховища, в якому вони стані, чи взагалі можна щось буде використати для, щоб забезпечити людей, надати їм укриття. Друге, певно, це теж немало важливо, що люди, де прихистити тих людей, які будуть до нас їхати? Ми розуміли, що людей буде дуже багато. І ми, чесно кажучи, не помилилися. Людей приїхало стільки переселенців, що в нас фактично кожен п'ятий громадянин був тимчасово переміщена особа. З 6500 населення ми мали 1100 переселенців. Це дуже багато, як на нашу таку невелику громаду. Ми надали прихисток, дивом, але в школі жодного не проживало. Хоч там було найбільше розгорнуто ліжкомість. Можливо, тому що там не найкращі умови, ви ж все ж таки розумієте, шкільні класи, воно не так зручно. Але в нас є багато приватного сектору туристичного, ми старалися поселяти людей саме туди. В садки, в нас садки невеличкі, схожі на будинки, так само там поселяли. Шукали старі хати, старі будинки, якісь такі, що довгий час не використовувалися, або люди, які знаходилися на заробітках, просто надавали ці будинки для таких людей безоплатно. Хтось брав символічну плату, хто хотів дуже хороших якихось там умов, бо були і такі, говорю так, як є, хотіли хороших умов, відповідно, за хорошу умову доводилося платити трошки більше. Людям, які, знову ж таки, не мали, бо були такі люди, що просто приїхали з тим, що понесли в руках. Взагалі не було при собі майже нічого, навіть одягу змінного. Ми старалися шукати гуманітарну допомогу, допомагали нам різні організації, щоб забезпечити тих людей і одягом змінним, і продуктами харчування. Найважче, напевно, з усього, ніхто, можливо, про це би не говорив, коли прийшлося збирати документи тим людям на оформлення допомоги. Ми це зробили. Ми не маємо, в сільській раді не встигли, скажімо так, зробити ЦНАП. У нас була всього одна людина, всього один комп'ютер, який був підключений до соціальної громади. І ми просто ночами сиділи круглодобово, вносили дані тих людей, щоб ми ж розуміли, що люди чекають на ту допомогу, на ту матеріальну допомогу від держави, від європейських країн. Оце, що була програма МОН, програма ООН. Ми то все вчасно, можливо, одні з перших зробили, хоча, кажу, у нас було одне робоче місце фактично. Ну, ми все зробили вчасно, і люди отримали. Всі, ми навіть десь питали людей, чи отримали, думали, так, отримали. Коли одні ще здавали, маючи сучасні там засоби оргтехніки, сучасні віп-кабінети цифрові, в нас нічого то немає, але ми то зробили. Бо треба зробити було, і в нас не було ані черг, бо ми
кажу, зробили так, що одні приймали, другі вносили позмінно. Вночі найбільша проблема виявилася те, що вносити в ці в програму було дуже складно, тому що вона просто не працювала. Дія не працювала 2 місяці взагалі. Дуже було складно. Оце, напевно, найскладніше. Ще складно було це психологічний, оцей, знаєте, страх в людей. Просто люди в хаосі, ті, що звідти приїхали, ми бачили, що вони дійсно їм страшно. Ми заспокоювали, знаєте, в тому числі там, де надали прихисток, приходили туди вчителі і казали, ну, у нас тут спокійно, у нас нічого тут такого нема, у нас якихось стратегічних об'єктів нема, все у вас буде добре. Люди просто так, ну, трошки їх заспокоювали, як могли, щоб вони пережили той страх, і ті маленькі діти, які до нас так само на грудному вигодованні, мами приїжджали, перестрашені. Напевно, це було найважче, якщо так говорити. Але зараз ми вже пристосувалися, переходимо в звичний режим поступово роботи, стараємося допомагати нашим військовослужбовцям, які є в лавах Збройних сил і стоять на захисті нашої держави. То, що можемо, допомагаємо, наскільки це можливо, стараємося їм допомогти. Так само хочемо виділити сім'ям військовослужбовців з бюджету певну суму грошей, щоб їм допомогти. Ми ж розумієш, що їхні чоловіки там на передовій, а вони лишилися тут, і як засобів для існування вони, в них обмежені, тим більше їм ще треба допомагати. Тому трошки такий акт допомоги від сільської ради їм ще окремо зробимо цим сім'ям, щоб вони, знову ж таки, могли подбати про себе тут на місці, чи придбати найнеобхідніше те, що їм потрібно. Це вже буде на їх розсуд. Угу. А як ви наразі підтримуєте економіку? Чи вдається це робити у воєнний період? Щодо економіки. Насправді дуже зараз всі розуміють, що дуже складно зараз взагалі навіть пораду якусь дати. Чому? Тому що є на ринку велика, знаєте, така десь нерозуміння, що буде завтра. Будь-яка ситуація, чи то з пальним, чи то з продуктами. Підприємцям насправді дуже важко. Вони розуміють і самі про це волають, що кажуть, от дивіться, нам треба і платити з одного боку податки, давати людям заробітні плати, мати в магазинах велику кількість продуктів, щоб люди могли щось купити, а з другого боку розуміємо, що сьогодні ціна одна за одну продав, завтра буде купити за те, що я продав, я не можу вже купити новий товар. Їм дуже складно. Щоб їм щось допомогти, ми розуміємо, що ми є край туристичним, і ми будемо старатися, наскільки це можливо, допомогти десь привернути увагу до нашого регіону, щоб до нас все ж таки, якщо не турист, то люди ті, які ще в пошуках, щоб до нас приїжджали, трошки набиралися сил, трошки відійшли від того стресу, бачили те, що вони бачили там десь в тих зонах великого ризику, де там дійсно страшно. Хай би вони приїжджали до нас, ми постараємося їм максимально допомогти, створити їм комфортні, хороші умови. А потім, коли настане мирне життя, хай вони до нас приїжджають як потенційні туристи, і ми їх будемо дивувати, годувати і взагалі приймати тепло, і залишимо по собі хороший, як то кажуть, хорошу думку. Бізнесу будемо, звичайно, допомагати, наскільки можливо. Кажу, якщо в нас бізнес в основному це туристична галузь, то ми будемо старатися якраз в цьому напрямку і працювати, щоб залучати вже туристів, щоб рекламувати десь себе і позиціонувати як громада, яка ми десь для себе вибрали такий стиль еко. І ми хочемо в майбутньому, щоб дійсно наша громада була в стилі еко, і щоб в нас були на столі екопродукти, і щоб в нас були екоферми, і щоб в нас були еко там трави і взагалі виробництва ми не маємо, але будемо старатися знову ж таки цим скористатися і цим зацікавити наших людей. І знову ж таки, можливо, на цьому і зробити якесь міні-виробництво, або, може, започаткуємо якесь
Ну, можливо, нове виробництво зі створення нових робочих місць. Ну, це вже коли настане мирний час і можна буде щось планувати більш так системно. Угу. Чи є якісь труднощі, з якими зараз найчастіше зустрічаються жителі громади? Звичайно, що є. Труднощі в першу чергу з тим, що ми розуміємо, що через, наприклад, знову ж таки, брак пального, ми регіон такий, що дуже залежимо від паливних дров. Газу у нас немає. І люди просто... Так вже було з давніх давен, що ми, в нас пічне опалення, в основному навіть в школах. І зараз велика проблема з тим забезпеченням дров, і в тому числі комунальних установ. Чому? Тому що в нас є лісогосподарське підприємство, і воно просто зараз не має змоги надати нам, вже надати, можливо, воно ну, в майбутньому покращиться ситуація, надати нам ті, продати нам ті дрова. Бо чому? Тому що в них зараз теж проблема є дефіцит пального. Це перша проблема. Друга проблема. Немає, виявляється, Міністерство екології зволікає з видачою дозволів, щоб вони розпочали рубку або надали людям можливість заготувати, підготуватися до зими, треба, щоб їм погодили дозвіл міністерства. Міністерство чогось воно чи то не встигає, чи то через якісь бюрократичні процедури, але їх дотепер немає. Дуже б добре, якби міністерство якось звернуло на це увагу, тим більше зараз є воєнний час, тим більше у нас буде потім знову, можливо, таке буде, що знову нам доведеться приймати внутрішньо переміщених осіб, але ж нам треба обігрівати ті приміщення. Чим ми то будемо робити? Чи ми потім будемо взимку бігати, шукати, куди в ліс іти, по дрова? То це ж не вихід ситуації. Треба, яка от готувати дрова, треба влітку ще, щоб воно вчасно все робилося. Недарма колись давно люди казали, готують сани влітку, а не зимою. Треба би зараз, я би дуже просив, якщо б міністерство дослухалося до нашого прохання і все ж таки пришвидшило видачу дозволів, щоб люди могли спокійно підготуватися до зими. Так само, щоб ми могли як громада підготувати свої комунальні установи до опалювального сезону. Це одна з проблем. Інша проблема – вона, можливо, не суттєва, можливо, не для телебачення, але вона, я вважаю, є. В чому вона полягає? Полягає в тому, що ми громада, яка є туристичним регіоном, яка в рік приймає понад 200 тисяч, зауважу, туристів, ми не маємо банкомату. Ну це в 21 столітті, вибачте, щоб люди їздили за 30-40 кілометрів, щоб зняти готівку, ну це ненормально. В сучасному цивілізованому світі, щоб громада, туристична громада, не мала змоги, люди не мали змоги отримати кошти. Ну, я вважаю, це дуже великий мінус. І я би так само, ми неодноразово зверталися до банків, щоб вони все ж таки встановили той банкомат на території громади. Ми місця знайдемо, все то не проблема взагалі. Ми готові на все. Знову ж таки, той же самий турист, ті ж самі люди-переселенці дуже жаліються і нарікають на те, ну та як, та ми ж не маючи засобів для пересування, маємо їхати, зняти кошти десь кудись і стояти ще там в чергах. Та чому ми його сюди не поставити? Здається, воно просте питання, таке буденне, але воно дуже важливе для тої гірської громади. Якби він був, він би суттєво полегшив життя тим людям, по правді кажучи. Таке простеньке, але дійсно дуже, дуже важливе. Для міста воно здається, ну що тут такого? Бо їх там банкомат, я розумію, 20-30 на кожному кроці, а в нас жодного. Ну, важливо, важливо, повірте, що важливо для нас є. Всі знають про вашу громаду як про мальовничу, гірську місцевість. Розкажіть, будь ласка, як плануєте розвивати її в майбутньому? От ви говорили про еконапрямок. Що це означає? Звідки взагалі, скажу перед історією, звідки ми взяли цей стиль еко? Він взявся, чесно кажучи, не так просто. Ми з перших днів, фактично, коли відбулися вибори,
взялися готувати стратегію розвитку громади. Ну, думаємо, ну що ж, ми ж маємо розуміти, всі молоді, в основному депутати нові, прийшли, що, куди рухатися, новий апарат. Давайте, маємо бути якісь стратегічне бачення, от куди ми йдемо, от нас вибрали, що ми маємо робити, наприклад, там, чи яка має бути громада через 5 років. І в ході дискусії, в процесі громадських опитувань, ми, пишучи стратегію, у нас сам по собі виникла отака ідея будувати громаду в стилі еко. Еко – це і щоб було чисто, еко – це і щоб було зберегти ту унікальну природу, яка вона у нас є, такий унікальний куточок. Це і еко – це і розвивати галузь виробництва якусь в стилі еко, наприклад, справу вівчарську відновити. Вона у нас була колись дуже популярна і майже кожен громадянин був дотичним до тієї справи, оскільки кожне дворогосподарство мало овець. Можливо, не в таких масштабах, але ми постараємося відновити, а разом з цим і знову буде нова туристична локація, якщо буде у нас, наприклад, екоферма в стилі, от там буде декілька видів сирів чи ще щось зробили. Екологічні напрямки відпочинку. Ми розуміємо, що ми громада, можливо, є унікальна посеред інших, бо ми не маємо великого туристичного бізнесу. Можливо, це й добре. Чому? Тому що той турист, який бачив там великі туристичні комплекси, хоче якоїсь екзотики трошки, щось чогось іншого. Ми знову ж таки для себе вибрали стратегію, що ми будемо йти не такою стежкою, от великий бізнес за ідеєю, от у нас буде все добре. Ні, ми будемо триматися позиції, ми будемо вибудовувати маленькі будиночки в екостилі. Все має бути в міру, в максимум, щоб отримав комфорт відпочиваючий і щоб максимально зберегти ту ідентичність, ту унікальність нашу, таку Синевир, не щоб просто всі знали, що є озеро, наприклад, Синевир, але що в нас є от іще відпочинок трошки нетиповий, не шаблонний, не просто ресторанний такий бізнес, а він буде трошки схожим чи в стилі такий більше до спорту, до ходьби, будемо розвивати екологічні стежки, будемо маршрути, можливо, кінні маршрути. Десь є в нас ідея веломаршрут зробити гірський. Ну, це вже, знову ж таки, це вже будемо старатися в майбутньому до цього йти. В такому плані. Дякую вам за розмову. Нагадую, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Про життя Синевирської громади, перспективи розвитку та ситуацію на день сьогоднішній. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Залишайтеся з нами.